Сьогодні в Києві 18 березня. Якраз я закінчилося служіння, їздив в нову церкву, яка називається Міжнародна церква. Служіння проходить на англійській мові, багато є місіонерів. І ось вийшов вже на вулицю, тут недалеко, де закінчили служіння, буквально через дорогу, от таке якесь озеро є. Сьогодні градусів 15-16 на вулиці, супер, така погода, клас. Справжня весна вже. Ось, от на цій стороні є. От там в дворах є там церква, церква Преображення, баптистська церква, велика будівля така. Класна, там багато служінь, різні церкви навіть орендують. Можна цілий день провести в цьому зданні. Ну, сьогодні не можу більше затримуватися, так то можна приходити. Недалеко від нашого дому. Ось таке. Класно, просто слава Господу за такий день чудний, за те, що можна гуляти тепер, співати, прославляти Його. Все, благословляю вас на сьогоднішній день всіх і надалі. Пока.